300 мільйонів років тому. Світ молочного кисню. Уяви світ, де час зупинився в нескінченному літі. Це карбон, епоха, коли Земля була одягнена в найгустіший зелений одяг у своїй історії. Уяви повітря, яке можна відчути на дотик. Через неймовірний вміст кисню 35%, воно настільки щільне, що здається в'язким, наче молочна сироватка. Кожен твій вдих – це чиста енергія, але кожен твій крок – це боротьба з опором середовища. Навколо не просто ліс, а безкінечність вертикальних колон. Гігантські лепідодендрони піднімаються на 30 метрів у небо. Їхні стовбури вкриті не корою, а жорсткою лускою, що нагадує шкіру змії. Між ними стоять каламіти, хвощі розміром із 5-поверхові будинки, чиї порожнисті стебла гудуть на вітрі, як велетенські органи. Папороті тут не ростуть під ногами. Вони розкидають свої 3-метрові смарагдові ваї над твоєю головою, створюючи вічний напівморок. Кольори карбону гіпнотизують. Тут немає квітів, немає червоного чи фіолетового. Весь світ – це нескінченна палітра зеленого. Від кислотно-салатового моху до глибокої, майже чорної землі, плавунів, що ростуть у торф'яній воді. Земля під лапами – цегляна і ржава, перемішана з чорним намулом, що з часом стане вугіллям, яке зігріватиме людство через мільйони років. Прислухайся, ти не почуєш співу птахів чи шурхоту савців. Тишу розрізає лише низькочастотний рокіт. Це меганеври, бабки з розмахом крил у 70 сантиметрів, патрулюють небо, наче біологічні дрони. Їхні крила сяють металевим блиском, а очі бачать світ у 1000 кадрів за секунду. Внизу, у вологому листі, шкрябають панцирами гігантські багатоніжки, а озера приховують хижих амфібій із пласкими, як камені, головами. Це світ гігантів, де все росте до неймовірних розмірів завдяки кисневому сп'янінню атмосфери. І десь тут, серед цих титанів, живе вона, маленька, перша рептилія. Вона – початок нової ери. Її мозок не знає завтра, її тіло підкоряється лише моменту. 24 години у карбоні. Хроніка рептильного коду. 6 година ранку. Стан 0, анабіоз. Світанок у карбоновому лісі починається не зі світла, а з відчуття ваги. Повітря, насичене киснем на 35%, здається густим і вологим, наче невидимий кисіль. У рептильному мозку ящерки немає концепції ранку, є лише біологічний сигнал. Холод дорівнює нерухомість. Вона сидить нерухомо в порожнині гнилого лепідодендрона, чекаючи, поки розсіється синьо-сірий туман. Озон, запах прілі та вологий доток деревини, яку ще не навчилися розкладати бактерії, існують навколо, але мозком не обробляються. Вона не відчуває нудьги чи очікування, вона просто частина стовбура. Жодного співу птахів, лише монотонний звук капель, що важко падають із гігантських папоротей на цегляну червону землю. 9 година ранку. Стан
Запуск, терморегуляція. Перші фотони жовтого світла б'ють по сітківці, пробиваючись крізь суспензію спорового пилу. Мозок видає команду. Тепло дорівнює рух. Ящерка вибирається на повалений стовбур, вкритий смарагдовим мохом. Вона відчуває не красу природи, а градієнт температури, розпластуючи тіло для збору енергії. Поруч по корі шкрябає павук завбільшки з тарілку. Рептильний мозок миттєво оцінює. Велике дорівнює, не їжа дорівнює, замри. Вона перетворюється на камінь, дозволяючи йому пройти повз. Щойно загроза зникає, мозок стирає цей епізод. Павука більше не існує. У воді озеро виглядає, як чорне дзеркало, розчинений там кисень на 20% більше за норму майбутнього, дозволяє життю кипіти навіть у найтемніших глибинах. Стан, танкер, насичення. Вона лежить на грубій корі лепідодендрона, розпластавши черево, щоб збільшити площу контакту. Її шкіра – це броня з тисяч дрібних ороговілих пластин кольору вологого антрациту з легким оливковим відблиском. Кожна лусочка працює як напівпровідник. Вона відчуває, як інфрачервоне випромінювання проходить крізь темний пігмент, нагріваючи кров у капілярах під шкірою. Це не насолода, це наповнення акумулятора. Її лапи з короткими, гострими, як голки, пазурами міцно вчепилися в мох, очі закриті тонкими шкіряними повіками. Крізь них вона бачить лише тьмяне червоне марево. Коли повіка повільно піднімається, відкривається вертикальна зіниця, оточена золотавою райдушкою, що пульсує в такт серцю. Повітря навколо неї густе, воно вібрує від низькочастотного гудіння далеких крил, але для неї звук існує лише як механічне коливання стінок стовбура. Вона – це потік теплої рідини всередині нерухомої оболонки. Світ навколо – лише теплова карта. Тінь папороті, що насувається – це небезпека охолодження. Стовп світла – це життя. Вона не думає про сонце, вона стає цим сонцем, конвертуючи кожен фотон у швидкість свого майбутнього ривку. 12 година дня. Стан, розмноження, продовження коду. На піку тепла кров прогріта, а метаболізм на максимумі. Мозок вловлює молекули мускусу та вібрацію. Вмикається програма «Об'єкт дорівнює свій», «Вид дорівнює парування». У світі, де все зелене або коричневе, ящірка знаходить партнера. Немає залицянь, лише чиста механіка передачі генетичного коду прямо на вологому листі папороті. Вони перші, кому не потрібно повертатися у воду для ікрометання. Ящірка залишає яйця із твердою шкірястою оболонкою в тіні плауна при вологості 90%. Йде геть. Наступна команда мозку ресурс витрачено, дорівнює пошук енергії. Жодного відчуття материнства, лише завершений цикл. Стан, від'єднання, обнулення. Ящір відсторонюється миттєво, його біологічне завдання виконане, і інтерес до об'єкта зникає так само швидко, як зникає вібрація від крил комахи. У його нейронній мережі немає файлу «Пам'ять про близькість». Він не озирається на самицю і не
супроводжує її. Для нього вона знову перетворилася на рухому пляму в зеленому масиві. Якщо вона занадто велика, вона небезпечна. Якщо замала, вона є здобиччю. Він виповзає на відкриту ділянку плауна, щоб знову зловити градієнт тепла. Його рецептори вже сканують повітря на наявність нових молекул мускусу. Якщо через хвилину з'явиться інша самиця, програма парування запуститься з нуля з тією ж холодною ефективністю. Ящір – вічний двигун, позбавлений втоми чи вини. Його світ не знає самотності, бо він не знає, що таке інший. Він просто рухається за хімічним вектором, залишаючи за собою ланцюг запліднених яєць, як розчерки на полях нескінченної книги карбону. Стан, інкубація, автономний режим. Яйця лежать у вологому гнізді спрілого листя, сигілярій. Вони не потребують догляду, лише стабільності середовища. Шкіряста оболонка – це перший скафандр у світі, що захищає ембріон від висихання. Крізь її мікропори всередину проникає кисень, підживлюючи вогонь метаболізму, який спалює жовток. Всередині, у повній темряві, клітини діляться шаленою швидкістю, збираючи хребет, серце та той самий рептильний мозок за кресленнями мільйонолітньої давнини. Доля більшості з них – стати добривом або їжею для комах, але декілька оболонок одного дня тріснуть, звідти виповзуть мініатюрні копії ящерки, вже повністю готові вбивати або тікати. Вони ніколи не зустрінуть своїх батьків, вони не мають дитинства, вони народжуються з уже встановленим програмним забезпеченням виживання. Це не сім'я, це конвеєр життя, де кожне успішне вилуплення є перемогою над ентропією карбону. 14 година. Стан, харчування, енергообмін. Повітря стає гарячим і задушливим. Густа атмосфера вібрує від крил бабки меганеври. Розмах її крил у 70 см розрізає повітря з низьким механічним гулом. Для ящірки це тінь дорівнює небезпека, дорівнює біжи. Вона пірнає під широку ваю папороті, уникаючи також зустрічі з двометровою багатоніжкою артроплеврою, що рухається як броньований потяг, залишаючи запах розчавленої зелені. Коли тиша повертається, ящерка бачить дрібного жука. Команда мале дорівнює, рухається, дорівнює їжа. Вибуховий кидок, стискання щелеп, смак протеїну в молочному тумані. 16 година. Стан, втеча, виживання. Біля кромки болота, де пахне сірководним, із торфяної води різко вискакує егогірінус, двометрова амфібія. Мозок не вмикає паніку, він вмикає рефлекторний ривок. Завдяки надлишку кисню в крові ящерка злітає по вертикальному стовбуру, чіпляючись кігтями за ромбоподібну кору. Амфібія важко плюхається назад, створюючи повільні хвилі в густій воді. Щойно ворог зникає, мозок ящерки повертається в стан спокою. Немає спогадів про страшну рибу. Є тільки зараз я в безпеці. 20 година. Стан, сигнал бурі, зміна середовища. Небо стає помаранчевим, атмосферний тиск зростає, і рептильний мозок щитує ці зміни. Команда тиск дорівнює небезпека,
дорівнює укриття. Вітер гне 15-метрові хвощі, і через щільність повітря ці пориви відчуваються як фізичні поштовхи вбік. Починається гроза. Блискавки в кисневому середовищі виглядають яскраво білими, а грім звучить глухо, наче під водою. Ящерка шукає щілину в корі, відчуваючи кожну лусочку, що впирається в дерево. 0 годин. 0 хвилин. Стан, вимкнення, сон. Ліс занурюється в темряву, повітря продовжує світитися від активності комах, температура падає і мозок видає фінальну команду. Темрява плюс холод дорівнює сон. Ящерка засинає в стані глибокого заціпеніння. У неї немає снів про вчорашній напад чи завтрашнє полювання. Її мозок – це темний екран, поки навколо падають гігантські стовбури, що з часом стануть вугіллям. День закінчено в світі без пісень, але з нескінченним рухом життя в молочному тумані. Час від півночі до 6 години ранку. Синя ніч. Сонце остаточно зникає, але карбон не стає чорним. Через високу щільність кисню небо здається темно-синім, майже фосфоресцентним. Повітря густішає, стаючи прохолодним і ще важчим. Ті мешканці лісу, що залежали від сонця, завмирають. Гігантські бабки сідають на лускату кору. Їхні крила більше не шелестять. Але ліс не спить. У темряві під папоротями, де пахне вологою, землею та залізом, починається інший рух. Великі скорпіони виходять на полювання, орієнтуючись лише на вібрацію. Десь у глибині болота амфібія важко перевертається у воді, випускаючи бульбашки метану. Звуки вночі стають об'ємнішими. Кожен тріск сухої гілки лепідодендрона звучить як постріл, що лунає крізь молочний туман. Ящірка спить, її мозок повністю вимкнений. Для неї немає снів, бо немає уяви. Є лише темний екран і очікування першого теплового сигналу. Кот під склом. 250 мільйонів років тому. З'являється лімбічна система, шар над рептильним мозком. Вона додає в алгоритм страх і прив'язаність. Світ перестає бути просто набором сигналів, їжа чи смерть, і стає складнішим. 2 мільйони років тому. Формується неокортекс, тонка кора для аналізу. Вона дозволяє планувати, рахувати і будувати схеми. Тепер можна ігнорувати момент зараз заради майбутнього. Рік 2026. Офіс із панорамними вікнами та кондиціонованим повітрям. Пітер тримає пластиковий стаканчик із кавою. Він щойно отримав повідомлення про термінову робочу зустріч. Він відчуває, як зростає його внутрішнє напруження. У цю секунду його неокортекс, здатний прокладати маршрути в космос, раптом безсило замовкає. У найтемнішій глибині працює вона, та сама ящірка з карбонового лісу. Цей мозок ніколи не вимикається, він працює 24/7, контролюючи серцебиття та дихання Пітера, поки той дивиться в монітор. Він не читає повідомлень, для нього це просто сигнал про загрозу ззовні. Коли напруження зашкалює, ящірка забирає управління і вмикає базовий код «Замри, бійся або біжи».
Рік 4845. Кая у паузі переглядає архівну голограму 2026 року. На ній Пітер гортає цифрові фото з відпустки в Римі. У новинах на фоні запускають чергову ракету у відкритий космос, а реклама пропонує новий вид кави. Кая вимикає запис. Їй час повертатися до синтезу надважких стабільних елементів. Мільйони років по тому. Видимий світ навколо змінюється, але людський розум Пітера та Каї усе ще є орендатором простору у тієї самої ящерки, яка першою наважилася вийти на сухий берег у молочному тумані карбону.